18 на годиннику у прямому ефірі «ЮА Донбас». Новини продовжуємо розповідати про головні події. Понеділка в студії Катерина Тиріна. Вітаю вас. 10 людей травмовані, одна жінка в реанімації. Сьогодні по обіді в районі Лисичанської залізничної станції Переїзна сталася аварія. Вантажівка з причепом зіштовхнулася з маршруткою, що прямувала до Лисичанського центрального ринку. В ній було 7 пасажирів. За словами речниці Лисичанського відділу поліції Ірини Дербеньової, у фури відмовили гальма, водій не впорався з керуванням, автівка перекинулася. На дорогу висипалися кістки, сировина, яку везли на желатиновий завод. Від удару маршрутне таксі з'їхало з дороги та зависло над яром. На місце ДТП виїхали 7 бригад швидкої, людей доправили до лікарні. Як розповів директор Лисичанського територіального медоб'єднання Григорій Старченко, 3 людей відмовилися від госпіталізації, іншим медики надають допомогу. Один чоловік в тяжкому стані знаходиться в реанімаційному відділенні, сочетана травма, закрита черепно-мозгова травма, але на настоящее время состояние стабільне. Значит, 5 человек – это состояние средней тяжести, и 4 человека, ну, легким, нельзя, легкие травмы, 3 человека отказались от госпитализации. Інші подробиці ДТП ми розповімо в наших наступних випусках. Поцупили дорожні знаки ремонтники. У Сєвєродонецьку зникло 9 із 15 знаків, встановлених біля мосту на Лисичанськ. Як розповів Сергій Капленко, директор підрядної організації, що виконує там ремонтні роботи, його співробітники сьогодні мали демонтувати стару конструкцію. Напередодні вихідних встановили знаки, щоб водії їхали в об'їзд. В п'ятницю ще стояли знаки. Он 1 метр в землю был заделан и 2,8 метра высотой. В общей сложности более 3 метров знак. Сегодня утром пришли на работу, 9 знаков отсутствует, исчезли. Значит, то ли металлоломщики тимуровцы, то ли наши граждане тут несознательные 9 знаков своровали. Посчитаем, дадим полицию затратную часть. Там разные знаки, там 7 видов знаков. Схема объезда у него одна цена, допустим, знак ремонта работы, вторая цена, скорость движения, ограничение скорости движения. В каждом знаке своя цена. Были проведены первоначальные действия следственно-оперативной группой. На данный момент информация по данному преступлению доведена участковым сотрудникам криминальной полиции. По настоящее время сведения о данном происшествии были внесены в единый реестр досудебного расследования, пока, по крайней мере, по статье 185, то есть кража. За словами Сергія Капленка, через крадіжку знаків роботи розпочнуть не раніше, ніж за тиждень. Загалом ремонтувати старий міст та побудувати натомість новий мають за півроку. Аграрії Білокуракинського району очікують менше, ніж торік врожай зернових. За словами начальниці управління агропромислового розвитку Білокуракинської райдержадміністрації, озимою засіяли понад 80 тисяч гектарів землі. Через пізню весну сільгоспвиробники не розраховують на результат 2017 року. А тоді з одного гектару збирали від 40 до 50 центнерів зерна. Під урожай 2018 року аграрії Білокуракинського району посіяли понад 16 тисяч озимої пшениці, 620 гектар озимого ячменю та трошки більше 2 тисяч гектар ріпаку. На сьогоднішній день 60% посівів знаходяться в доброму стані, 40% посівів у задовільному стані. Зимової загибелі не було. Перезимували майже в повному обсязі на всіх площах, навіть ріпак, озимий ячмінь. Але пізня весна по всіх критеріях, ну, буде мати свій вплив. У нас дуже швидко наростає температура, не позитивні, вже за 25 градусів. Кущіння буде слабо розвиватися, і це вплине на врожай. За даними Департаменту агропромислового розвитку Луганської облдержадміністрації, в області озимими культурами засіяли 278 тисяч гектарів землі. З них понад 280 тисяч гектарів – озима пшениця.
Вшановували пам'ять загиблих побратимів, бійці 24-ї окремої механізованої бригади. Згадували воїнів, загиблих влітку 2014-го під час визволення населених пунктів зони АТО. На місцях боїв, де нині встановлені пам'ятні знаки, поклали квіти та запалили лампадки. На цьому місці у 2014-му велись бойові дії. Тепер встановлений меморіальний знак. Поряд напівзруйнована будівля. Саме тут, 24 липня, 4 роки тому, загинули майор медичної служби Сергій Рокіцький та солдат Павло Лейба. Коли Паша упав, пулеметчик, подумали, що ранен. І медик вискочив, виходить, з-за машини. І теж отримав пулю. Снайпера били вон з тієї телевізійної вишки, з криш домів практично. Сидели далеко, вичислили сразу, не було можливості, вогонь був тут зі всіх сторон. До цього бійці 24-ї окремої механізованої бригади зачищали від бойовиків населені пункти Донеччини. Один із перших боїв прийняли поблизу села Закітне, потрапивши у ворожу засідку в районі траси на Сіверськ. Загинули семеро військових. Нинішній командувач військ оперативного командування «Захід» Олександр Павлюк каже, тоді безпосередньо керував цим боєм. Це була як перша фаза звільнення Слов'янська і Краматорська, захоплення плацдарму на правому березі Сіверського Донця. Тоді підрозділи справилися з завданням, звільнили Ямпіль, звільнили Закотне, але попали в засаду командир батальйону, командир роти і 5 розвідників. На жаль, одні з самих кращих, які загинули в цьому бою. Олександр в тому бої 19 червня втратив свого найкращого друга і бойового побратима Степана Воробця. Засада. 10-15 метрів, обстріл непосередньо з стрілкового оружия. Ребята на броні були? Всі були на броні, да. Я, мене, ну, так же саме, немного родився в рубашці. Вот, не смог я вовремя запрыгнуть в БТР, и у меня все пули пошли в крышку люка БТРа, то есть получается. Вот, ну так повезло, видно. В пам'ять про загиблих військовослужбовців минулоріч тут встановили пам'ятний знак з їх світлинами. Загалом за 4 роки бойових дій на Донбасі лише цей підрозділ втратив загиблими близько сотні бійців. Юлія Щербак, Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Події. Майже 2,5 сотні краматорських школярів вихідними стали учасниками військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Цьогоріч міський етап змагань триватиме до 30 квітня. Розпочали його парадом та творчим конкурсом. Як це було, знає Надія Задорожня. Рої, для участі у першому міському етапі з української дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура» вишуковані. Рій – це команда учасників військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». В кожному 8 школярів. Рої вишукувались на площі Миру, усього 31 команда з власною символікою. На гербі у нас харукв, це що, Запорожська Січ і символ, можна сказати. Символізує, ну, ви знаєте, наверное, от іменно Запорожську Січ, то, що силу козаків їх можна сказати, то, як вони сплочені завжди. Команди крокують центральною вулицею міста. Стройова підготовка – один з перших конкурсів, за який команди отримують бали. 3 хвилини марширують на плацу. На місці. Ходу. Руш. Беру вже третій рік у цих змаганнях. По-перше, мені це подобається. По-друге, я патріот України, своєї землі. Мені дуже подобається козачество і ця тема у історії, в житті. Це мій перший раз. Я думаю, що ці змагання потрібні для розвитку патріотичного духу в молоді. Настрою тільки на перемогу, тому що я хочу довести всім, що козацький дух ще досі живе у українських серцях. І тому я сподіваюся, що молодь в майбутньому буде тільки розвивати ці думки. Ігра дасть їм воспитання, підніме дух їхній, тому що у нас є ситуація така в країні, ви самі всі знаєте, не понаслышке. І наші діди і прадіди робили це іздавна, але це потерялось в нашій країні. І зараз ми це піднімаємо, на що діло акцент, щоб вони цього хотіли робити, щоб їх не заставили. Друге
випробування – це творчий конкурс «Ватра». Музичними та театральними композиціями школярі презентують свій рій. Далі буде йти триденне таборування, де вони будуть проходити саме козацький вишкіл, де буде силові козацькі вправи, де буде смуга перешкод. І ще в них буде конкурс – це стрільба і віддун. Тобто ця гра розрахована на те, щоб діти мали більш таке поширене поняття про козацтво, бо козаки не тільки воювали, вони ще були добродіями, вони ще допомагали, вони співали, танцювали. У Краматорську військово-патріотичну гру проводять втретє. Фінал міського етапу відбудеться 30 квітня. Переможці візьмуть участь в обласних змаганнях. Надія Задорожня, Артем Степанов, «Події». І далі до новин погоди, якою вона буде завтра, дізнаємось просто зараз. У вівторок, 17 квітня, на Луганщині, за прогнозами синоптиків, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західного та західного напрямків 5-10 метрів за секунду. Мінімальна нічна температура становитиме плюс 4 градуси, денна не більша за 22 тепла. У Сєвєродонецьку так само опадів не передбачається. Вночі повітря прогріється до плюс 4, а вдень на термометрі плюс 22 градуси. Без опадів і у Луганську. 4 тепла вночі та 22 градуси вище нуля вдень. На Донеччині метеорологи прогнозують мінливу хмарність та суху погоду. Вітер змінних напрямків 3-8 метри за секунду. Вночі на території області очікується не більше 4 градусів тепла. В день стовпчик термометру підніметься до 22. У Краматорську без опадів 7 градусів тепла вночі та до плюс 22 в день. У Донецьку буде мало хмарно та без опадів. До плюс 8 вночі, в день потепліше до плюс 22. І на цьому мить в мене все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук. А поділитися інформацією з нашими журналістами ви можете за номером, що зараз на екрані. Я ж повернуся до цієї студії вже о 21-й, тоді підіймемо підсумки цього дня. На все добре.